Вжити заходів щодо налагодження постійного дієвого зв'язку між черговими службами адміністрації районів, міської ради та обслуговуючої організації міста для людей. Ті самі Брижати, глави районів. Є постійний дієвий зв'язок. Було питання щодо міських телефонів. Вони були надані адміністраціям районів. Ми збирали навіть у мера, після цього розійшлися. Я так зрозумів, кожен про своїх інтересів. Потому что было рассказано, что должны были... команду менять подход. Потому что это неправильно, что оператор находится в Киеве, сидит, принимает заявки. Мы поставили задачу, пусть определяют, чтобы люди были здесь, принимали заявки, заявки отрабатывались в ближайшие сроки. Потому что они даже путают, что такое заявка по проблемам по теплу, которая должна отработаться в течение суток. И заявка, там, допустим, связана с каким-то там, ремонтом, там, аварийным, который можно отрабатывать там, в течение недели. Юрич, а мы им десь написали что-то, чи мы так устно сказали? Естественно, в протоколах все отражено, мы же собираемся каждую неделю на штаб. Не, просто такие речи, які ви кажете, вони дуже суттєві. Це потом, знаєте, воно може даже, якщо у нас буде таке незадоволення глобальне якоюсь фірмою обслуговуючою, то ми це можемо, знаєте, пришити до справи. А якщо у нас буде такі усні перемовини, то це ж б нікому не потрібно. На штабах все це протокольно там відражається. Ну давайте підготуйте листа відповідно, департамент, запишіть собі. Це суттєво, це зв'язок, це ж не так, правильно каже Юрій Борисович. Якщо це порив якийсь, то ця фірма має відпрацювати за один день, а то ще й швидше. Тому підготуйте відповідного листа на управляючу компанію, за вашим підписом, на керівника департаменту. Про те, що ми їх зобов'язуємо відпрацювати, ось як тут написано, постійний дієвий зв'язок. Це дієвий в сенсі, що вони повинні діяти після того, як ми отримали якусь інформацію. Чітко випишіть, якщо у вас є ще юрист департаменту, хай підкаже вам, як це правильно юридично має звучати. І давайте термін, ми ж чекати не можемо, розумієте? Добре. Да, зробіть це, будь ласка, і це давайте в протокол, щоб ми не забули. Брижатому доповісти буквально завтра, післязавтра, щоб цей лист був. Тільки відпрацьований юридично, щоб це можна було потім десь цим листом користуватись при нагоді.